Працюємо постійно. Сьогодні армія ТІВІ знаходиться на бойовому чергуванні в польської самохідної артилерійської установки «Краб», яка і пройшла бойове хрещення саме на російсько-українській війні, а зараз стримує натиск ворога на Донецькому напрямку у виконанні фахових артилеристів-гармашів з 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Оце, можна сказати, все недавно прийшла. Навіть постріл дивишся, в тебе просто блистить все. Весь ствол блистить. Зараз такого не скажеш, звісно. Ні, ну вона працює, вона не має бути Не відпочиває чистенька. ні дня. Працюємо постійно. Є цілі, є бажання воювати. В хлопців усіх і будемо працювати, будемо давити ворога до кінця. Саме мене вразило те, що в ній багато місця всередині. Да. Є де розвернутися, є де екіпажу повернутися, є десь щось положити, Речі. Перевезти. Все зроблено як для людей. І не потрібно... Раніше досилали снаряди вручну, зараз тут автомат, все автоматом працює. Ми ніколи не працювали автоматом. Це дивувало. Все працює, нічого не поломано, їздить, не глохне. Нюанси трошки є по ній, в неї ходова трошки слабенька, не боїться дуже сильно болота, тому що важка, грузне і боїться піска, розувається. А так вона маневрена по ґрунтовці, якщо сухо поїде, обжене 76 розганяли по ґрунтовці. Тот що? Да, в неї, Здається, в неї 60 60, по а ми їй ґрунтовці. 76. Кажу, ти щось не перепутав до міхвода? Каже, да ні. А ми з горбка добре набрали. Це саме було переміщення у нас там. Батько у цієї польської самохідки – це англійська САУ АС-90, від якої польська САУшка успадкувала башту і оцю гаубицю. А мама в польській САУшки – це південнокорейська САУ К-9 Сандер, від якої польська САУ успадкувала саме шасі. Калібр 155, дальність звичайним снарядом до 30 кілометрів. Активно-реактивним до 40 кілометрів. Питання, якими тобі подобається найбільше працювати? Найбільше? Касетами, але днем. Вдень, так? Так. Тому що вночі це бенгальський огонь. Він от куди вилетів, він до самого початку, поки не впаде, його видно струю, як він летить. А, так? Так. Тобто і це його демаскує, вони встигають Звісно. В тебе є пару хвилин, щоб відстріляти, тобі ціль дали, і швидко заховати і самому заховатися, бо буде зразу прильот. Ви ж, я так розумію, на них попрацювали тут по всьому Донецькому напрямку, на різних ділянках фронту, за різної інтенсивності. От де було найгарячіше, якщо згадаєш? Найгарячіше в тому році у нас тут був Ступочки, Притечено, відбивали тут, типу Бахмут, але теж по 100, по 120, по 150 снарядів в день викидували. Як при такій інтенсивності себе показував сама гармата, сама гаубиця, як себе показувала? Чи це не було для неї забагато, чи така швидкострільність в неї і зберігалась, і як взагалі вона себе показала? Гармата при стрільбі показала себе чудово, на точність нічого не впливало, те, що перегрівав. Ну, ствол, можна сказати, взагалі не перегрівався. Саме більше це 18 швидких відпрацьовували за один раз. А як ти кажеш, 18 швидких, це якось певна... Тобто виїхали, тобі координати дали, ти просто в одну точку 18 снарядів за раз. Щоб болото не заносити. Та, ну, правильно. Порядок має бути. Бачиш, як жили. Все. Водичка тут, все є.
По яких цілях працюєте саме на цьому напрямку? Я знаю, що вам рідко кажуть, по чому ви працюєте, зазвичай це координати, але, можливо, десь доходило, можливо, якісь особливі влучання були і розповідали, по чому саме працюєте? По живій силі, по броні? Звісно, більшість це жива сила, іде в нас наступаюча піхота. Ну, ми стараємося її трошки на підході підловити, знищити. Ну і так, і бувають і танки, бувають і по танчиках стріляємось. Недавно стріляли корейський, який Т-49. Ні, М1976 Коксан. Наші командири сказали, що ми працюємо по піону совєтському, а потім сказали, що це був Коксан. Вони схожі ж, да, вони візуально. Так, вони ж теж здоров'ячі, там стволи в них. Вона коли замаскована, так і не скаже, Так, що так. це за гармата. Угу. А і що, було враження, чи там десь поряд лягало? Ну, посічено. Угу. Кажуть, посічено, точно не можна було сказати, чи уразили, чи ні, типу, до розвідка. Працює взагалі, можна сказати, на розслабоні. СОП диктує координати азімут прицілу, я ввожу його в свій стовпчик. Просто як джойстиком, як на якомусь геймпаді піднімаю ствол, кнопка автонаведення, гармата розумна, все саме за мене робить. Так само, наприклад, якщо працює сильно реп, ворожий або наші буває часто глушить, польська навігація глушиться слабо, і аналогічно наша кропива. Можна по азимутальному кругу і інклінометром наводитись, можна прямою наводкою. Є також системи заміру швидкості польоту снаряду. 842 метри останній раз була швидкість. Система ОБРА – це лазерне облучення, так як я вже командир раніше розказував, що якщо десь якась пташка літає і робить по нам лазерний замір дальності, у командира на комп'ютері показується напрямок, висота, ну і дальність до цілі. Тут все просте і все для людей. Що допомагає цьому, щоб ви отак от синхронізуєтесь, як команда працюєте? Та тому що ми вже сім'я, ми вже 3 роки разом, і ми з полуслова і як то, з одного погляду розуміємо, що йому потрібно, що потрібно подати, що він хоче від мене. Можна не говорити навіть, взглядом все бачить. Просто люди звикають один до одного і знають один одного звички. Ну що ж, не стали ми довго сидіти в хлопців, відпрацювали, як то кажуть, одразу поїхали, щоб не демаскувати їх позицію та не наражати на додаткову небезпеку. А ви додивляйтесь сюжети до кінця і не перемикайтесь, слідкуйте за Армією ТВ.